Наталя скаржилась, що у старому інтер'єрі не було компактної та місткої зони для зберігання одягу та аксесуарів. Тому речі часто губились. Галина вирішила покласти край цьому неподобству та замовила в компанії VIP-Meister.ua комплект меблів «Доміно». Гардеробна має не лише штанги для одягу на вішаках, а й секцію з поличками, тому у ній зручно зберігати будь-які об'ємні речі – від светрів до ковдр та пледів. Краса фасаду у його простоті – насичений колір деревини, матовий блиск лаку та глянцеве обрамлення. Стриману гаму розбавляє стелаж «Доміно», дверцята якого виконано у білому та салатовому відтінках. Тут є й відкриті секції для декору та родинних світлин, яких у нашої героїні дуже багато. Доповненням комплекту стає тумба під телевізор з кількома секціями для книг та журналів. Таким чином, кожна річ матиме в оселі своє місце і ніколи не загубиться. Як і планувалось, наш меблевий ансамбль виконано з достатньою кількістю поличок для зберігання речей, а також цікавим модулем, де можна зберігати книжки, іграшки та різноманітний декор.